У час, коли закінчується чергова зміна на заводі, біля його центральної прохідної зібралися трохи більше десятка активістів під прапорами політичної партії. Вони вимагали припинити розграбування та знищення Дніпроважмашу, бо вважають, що власник заводу свідомо доводить підприємство до банкрутства, а унікальне обладнання перевозить до Росії. До нас звертались робітники, які безпосередньо приймали участь у наладці цього обладнання в Росії. Тобто їх вивозили і вони там проводили відповідні роботи. Але ці робітники, за словами пікетувальників, побоялися з'явитися біля прохідної. Був присутній лише один працівник Дніпроважмашу, але колишній. Він стояв із плакатом і теж вимагав врятувати завод. А от що за логотип, зображений на його плакаті, сказати не зміг. Тризубець – це знак України, взагалі на флагі України тризубець. Це тризубець? А що це? А, серп, це молоток. Це молоток, я бачу. А це і. На допомогу мітингувальнику прийшов організатор. Пробачте, я вам скажу, що це символ нашої профспілки. Свобода праці. Ми з вами окремо поки. Дивіться, ви хочете як відокремити, да? Ви хочете мене в чому-то обвинити, я так і не поняв. Чому? Тому що це символ нашої профспілки. Під час мітингу до пікетувальників не приєднався жоден працівник підприємства. Але думки людей, які після зміни покидали завод, були різними. Хто хоче, пускай щось і говорить. А лично ваше мнение? Лично моє мнение? Мне не нравится, что происходит в данный момент на заводе. А что тут поддерживать митингующих? Шо, за что не только вышла с этого завода? Ну. То есть вы не знаете, чего они требуют? Нет, не знаю. Якщо після цього пікету нічого не зміниться, активісти планують звертатися до правоохоронних органів. Сергій Філіпов, Дмитро Большак, новини 9 каналу.